Яка ситуація на вашій ділянці фронту? Ситуація напружена, йдуть бої. Зараз, в принципі, можемо говорити про будь-яку ділянку фронту. І ситуація є саме такою. Тобто літня кампанія в самому розпалі, йдуть важкі сутички, важкі бої. Десь ми наступаємо, десь ворог намагається штурмувати наші позиції. І, власне, це відбувається по всій лінії фронту. Іде велика битва, і, зокрема, і на сході нашої держави, де зараз знаходиться наш батальйон, наша бригада, відбуваються активні бойові дії. Ворог активно застосовує різні засоби вогневого ураження. Ми так само ефективно діємо у відповідь, знищуємо ворожу силу, знищуємо ворожу техніку, знищуємо ворожі тили. І це відбувається фактично в цілодобовому режимі. Генштаб якраз повідомляє, що на сході відбулося приблизно 30 зіткнень, і там тривають важкі бої. Це от до слова те, що ви сказали. А ця літня кампанія, як ви її назвали, вона чимось відрізняється від минулорічної? Звичайно, вона відрізняється, тому що за цей рік багато чого змінилося. І якщо влітку минулого року, саме влітку, в основному ворог наступав, пробував наступати, то сьогодні навпаки ініціатива за українським військом. Плюс за цей рік, звичайно ж, значно збільшилися вогневі можливості української армії, тому що все ж таки багато поступило нового озброєння. І це дає можливість більш ефективно знищувати ворога для українських військ. І звичайно, що нема межі досконалості, на війні потрібно все одно всього і ще набагато більше. І звичайно, нам хотілося б значно більше і значно швидше поставок західного озброєння. Але все одно, навіть якщо ми беремо ті фактори, які є в наявності зараз, звичайно ж, це впливає. Впливає на ситуацію. Але все одно хотів би сказати, що воюють не танки, воюють не літаки, воюють не інші там види техніки, а воюють люди, воїни, які, звичайно ж, використовують цю техніку, використовують цю зброю, але все ж основна роль на них і саме героїзм українського солдата – це є основний фактор, це є основна запорука української перемоги. Феномен цього наступу в тому, що у нас немає переваги в силах і засобах, принаймні про це говорить пан Череватий, зокрема говорить про східний напрямок. Скажіть, для вашого батальйону в чому складність зараз воювати? Ну, мені здається, воювати завжди доволі складно. Дивіться, ми виконуємо ті задачі, які нам наразі ставить командування. Ми не вирішуємо, там, що конкретно нам зараз робити, наступати чи навпаки стояти, тримати якісь позиції. Ми виконуємо ті задачі, які, власне, нам приходять. Основна складність полягає в тому, що це війна, і, ну, якби складно сказати про щось одне, да? Тобто, загалом, ми навчилися справлятися з складностями за півтора роки повномасштабної війни. Тим більше, що є у нас люди в батальйоні, які воюють вже з 2014 року. Да, їх небагато, але вони теж є, і це основа нашого підрозділу. І наша бригада пройшла славетний великий бойовий шлях. Тому ми вміємо справлятися зі складнощами. І якщо вони виникають, то ми звертаємося до людей про допомогу. Зокрема, от у нас зараз такий дуже важливий фактор на цій війні, саме на цьому етапі війни, це FPV-дрони. Це дрони камікадзе. Це дуже важливий фактор, відносно новий, і він прям дуже сильно допомагає вирішувати задачі на фронті. І ми оголошуємо, наприклад, збір саме на ці FPV-дрони. От, зокрема, на сторінках там нашого батальйону можна зайти, батальйон «Свобода», і можна зробити донат на ці FPV-дрони, бо їх реально потрібно багато. Тому що це, як ви самі розумієте, дрони камікадзе – це розхідний матеріал. Звичайні дрони, да, тому що вони втрачаються в бою. На жаль, це реальність. Тобто в таких речах дійсно є потреба, тому що цього всього є дуже багато.
потрібно дуже багато. А загалом ті проблеми, які є, ну, і ми їх вирішуємо, і ми робимо все для того, щоб бути ефективними і щоб знищувати ворога якомога більше. Так, а наскільки замінованість територій з боку росіян є серйозною проблемою, тому що ви кажете, що українські бійці вчаться долати виклики. Ми розуміємо, що в такий спосіб росіяни намагаються зупинити чи затримати український наступ. Наскільки цю проблему можна вирішити нашими засобами, чи, можливо, як наші партнери повинні були б допомогти нам в цьому питанні? Звичайно, що потрібні спеціальні системи розмінування, вони є різні способи проводити це розмінування. І зрозуміло, що враховуючи масштаби, да, як ворог проводив це мінування, а це в чомусь навіть безпрецедентно. Так? Тобто багато хто говорить, що, напевно, в історії війн взагалі такого щільного мінування рідко коли було. Але все одно це не зупиняє українське військо. Звичайно, що це сповільнює, да, певні дії, тому що треба проводити всі ці розмінування, треба все робити для того, щоб втрати були мінімальними від цих мін і так далі. Але, звичайно, що потрібно більше систем розмінування, і це потрібно, ці системи потрібні, ну, в принципі, в таких промислових масштабах. Тобто це не одиничні, не десятки, а цього потрібно дуже-дуже багато. Тому що ви самі розумієте, що у них було, на жаль, у ворога було достатньо часу для того, щоб всі ці речі робити, і вони це робили. Вони робили ці мінні поля, вони використовували цей час. Тому нам потрібен зараз ефективні засоби для розмінування, це очевидно. Пане Андрію, зрозуміло, дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Андрій Іллєнко, офіцер батальйону «Свобода» 4-ї бригади Національної гвардії України, щойно був разом з нами.